Вперше у Луцьку Рівненський міський палац дітей та молоді репрезентує танцювальне шоу MJ на музику Майкла Джексона у постановці Наталії Сторожук. 100 танцівників, 500 унікальних костюмів, філігранне виконання, живий звук, професійне світло та феєричні спецефекти. 26 квітня о 19:00 на сцені Волинського музично-драматичного театру танцює єдина в Західній Україні професійна танцювальна трупа Light Dance Company. Співає найкращий голос Рівненщини Юлія Тимочко. Довідки за телефоном 20 30 32. Не втрать нагоди долучитися до обраних. Прагне до світла.